пам'ятаєте, і сприймає критику, і виправляється. І крім цього, з'ясовується, що порушується регламент не Сергій Михайлович, а облдержадміністрація порушує. Анатолій Дмитрович, я був про вас кращої думки. Ради. А це відповідальність президента і вас, Анатолій Дмитрович. Тому прохання сесію закрити і вийти до людей, щоб не було війни. І не розпочалась війна з Рівненської області, з області президента і голови Верховної Ради. Анатолій Дмитрович, це ваша відповідальність, запам'ятайте. Я прошу слово... Які ви придумаєте, що вже є правильно? Сергій Миколаївич, закривайте сесію. І Анатолій Дмитрович, виходьте до людей і відповідайте. Ви несете відповідальність за кожного пораненого. Стати країна нормальною! Стати на війну! Ми зможемо вже найти собі совість! Стати на війну людей, а не влади, яка краде! Шукається у Божій! Наші діти захищають кордони України! Під москалів! А ви, суки, слухи! А він хоче, що таке гарне! Спиніться! Ганьба! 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 Пасите цей брат на брата! Станьте поодностопно! Винесіть їх цих рад! Нехай вони вже йдуть додому! Дайте людям зробити ту Україну квітучою! Міліція, відійдіть! Право, декара, можемо час прийти з вами до чумака в кабінет. Ніяких претензій немає. Заколотники. Чому заколотники роботи? Я вам розкажу анекдот. Підходить до мене Іван Іванович.